смехульці приказую. Запамтите, смехульці казую посебну представу. Запамтите посебну представу. Посебна представа. Генеральна проба. Шта? Генеральна проба. Іли смехульці представляють смехульки. Очакуйте, не очакуйте. Добродошли. 11. Септембра у 17 сати. У Градський музей Конкордія. Улаз є безплатан. Молим? Улаз є безплатан. У стварі ніє. Улаз є осмих. Коли ізаджете за представи, ваш осмих ще бити йош вечі.